Пан Василь – власник пекарні. На його підприємстві працює 30 робітників. Білий, сірий, чорний, без дріжджів. Кілька десятків різноманітного хлібу доставляють щодня у різні куточки Ужгородщини. Та з часу перебоїв електропостачання різноманіття хлібобуличних довелося в рази зменшити. Світло от зараз останній час, воно 2 години, 2 години є, а потім його нема. І тут неможливо робити це. Розумієте? Або зупинитися, або взагалі не бігти. Тому що чим більше ми думаємо щось зробити, тим більше у нас об'єктів виходить. Майже кожен із підприємців області зіткнувся із проблемами з подачею електропостачання. На жаль, через постійні атаки рашистів «Укренерго» змушено приймати міри та запроваджувати графіки відключень. Голова Закарпатської ОВА зібрав підприємців Закарпаття, аби обговорити з ними нагальні питання. Нам важливо підтримати бізнес, який реально працює, який реально має працівників, який реально наповнює бюджет. І нам треба, щоб ми продовжували його наповнювати. І ми готові ці бізнес-класи, тому що ми не вирішили наші проблеми. Ми стоїть питання, що зараз я вам скажу, що всі могли допомагати. Це неможливо. Немає такого ресурсу. Ми можемо частину наших податків, ми вам повернули назад, для того, щоб ви собі передбали генератор. Але і я не вважаю вам сказати, який сам ви можете передати генератор. Це буде 30% зразу гроші витримати. Я кажу, готові суми, яку видати, ми компенсуємо 30%. Аби не втрачати податки, в області розробили програму підтримки закарпатських підприємств в умовах енергетичної кризи – Energy Help. Програма передбачає компенсацію суб'єктам господарювання частини вартості придбаних альтернативних джерел генерації енергії. Компенсація за придбані альтернативні джерела генерації енергії не може перевищувати 30% вартості таких засобів. Придбати засоби генерації підприємці можуть за власні кошти або ж взяти кредит. Державою у програмі 59 встановлюється на рівні 20% річне, але більшу частину наданих відсотків держава компенсовує при отриманні даного фінансування. І на виході близько 2,5-3% річних виходить вартість даного кредиту. Фінансування може бути розтягнуте на 60 місяців. І я вже зазначався керівником ОВА, нами було прийнято рішення про те, що ми будемо надавати відтермінування по сплаті тіла на перші 3 місяці. Представники бізнесу, які підпадають під програму, можуть самі обрати, які прилади їм використовувати – бензинові, дизельні генератори, акумулятори, зарядні станції чи то сонячні панелі. Ми запропонували фінансову підтримку, одноразову фінансову підтримку для бізнесу, який придбав або має бажання придбати засіб електрогенерації. Це може бути дизельний, бензиновий генератор або акумулятор. Нам важливо, щоб це був акумулятор. Він дорожчий, але в перспективі він вирівнюється з затратами по генерації електроенергії за рахунок дизеля або бензину. Крім цього, він не шумить, не загрізняє екологію. Відповідно, ми стимулюємо більше, хотіли б направити в саме акумулятори, тому що в майбутньому буде наступна програма Green Energy Help, яка буде фактично допомагати встановлювати ще і сонячні панелі. Пан Андрій, власник деревообробного підприємства, каже, сонячні панелі придбав ще у вересні. Та й тут, каже, не без проблем. На жаль, в цій ситуації виявилося, що якщо в енергомережі відсутня напруга, електроенергія, то така власна станція не працює взагалі. Тобто виходить так з тими режимами підключення на 2-3 години, які на сьогоднішній день є, толку від такої власної електростанції майже нема. Друга проблема в тому, що ми маємо можливість зайву електроенергію скидувати в енергомережу. На даний момент можна це зробити безкоштовно, але треба, щоб обленерго додатково обладнали трансформаторну підстанцію. Прокоментував ситуацію і керівник обленерго. Сонячні панелі виробляють тільки за наявності зовнішньої мережі. В разі, якщо є накопичувач або різного роду установки зберігання, акумулювання електроенергії, в такому випадку ці сонячні панелі будуть працювати і без зовнішньої мережі в часи стабілізаційних вимкнень. Віктор Микита каже, звертатиметься до парламенту, аби ті відновили зелений тариф для власників сонячних станцій. Підприємцям довели всі умови програми Energy Help, вислухали підприємців, допомогли розібратися із проблемними питаннями та попросили набратися терпіння, адже згідно з прогнозами, на відновлення рівня генерації потрібні роки.